Розпочнемо з свого попереднього поєдинку. По анонсам, самий важкий бій в твоїй кар'єрі. По результату у багатьох виникли проблеми, питання, у рефері проблеми, у суддів проблеми, у вболівальників проблеми. Розкажи, що відбулося з твоєї точки зору, як ти це бачив? Ну, я бачив це від першого лиця, тому рефері дуже часто попереджував Руденко, щоб він не тримав мене. І в шостому раунді він до нього підійшов і сказав: я тобі даю останнє попередження, якщо ти будеш його тримати, я зупиню бій. Саме це і сталося в такій ситуації. Я відчуваю те, що, ну, такі емоції в мене це вперше, скажімо так, такий досвід. І, не знаю, дуже таке відчуття якоїсь нереалізованості. Ну, якщо чесно, у нас була тактика на бій, що ми на другу половину повинні були додавати і додавати, але я зупинив бій і не вдалося реалізувати себе на 100%. Тому якось таке відчуття дуже дивне, знаєте. Угу. Спочатку твоїм суперником мав бути Валіш, ти готувався під Валіша спочатку. Потім він там травмувався, але при цьому всьому викидає відео з тренувань. Якось з своєї точки зору, ти тренуєшся далі, але бій на паузі. Як це відбувається? Тобі команда сповістила про травму. От що в тебе далі було? Що в голові було? Які думки? Такі емоції дуже-дуже негативні. Тому що ти розумієш всю ту роботу, яку ти зробив до цього, ставиться під великий знак запитання. Ти не розумієш, чи вийдеш ти до рингу, чи не вийдеш. І ти так, ну, засмутився я. Але вже пізніше, коли ми почали працювати для того, щоб знайти інший варіант, щоб побуксувати, і вийшов бій з Руденко, то я зрадів. В першу чергу зрадів те, що я матиму змогу знову вийти в ринг і провести цей бій. Тому... Наскільки важко, коли тебе суперник постійно тримає, постійні клінчі, нема можливості працювати, завдавати багато чистих ударів, так би мовити. Наскільки важко з психологічної точки зору бути в ринзі в цей час? Ви знаєте, в ринзі може статися все, що завгодно, і ти повинен бути психологічно готовий до всього. Я не можу сказати, що це мене якось психологічно стримувало, але, звичайно, було дуже неприємно. Знаєте, ти як хочеш бігти, але тебе хтось тримає за руку і каже: ні-ні-ні, куди ти, не можна. Таке дуже дивне відчуття, але я не переймався в плані психологічно. Мене це трошки засмучувало, але я не переймався психологічно. Тому, не знаю, це перший мій такий опит, досвід, тому, напевно, це мені треба в моїй професійній кар'єрі. Безумовно. А що казав Башир в перерві між раундами? От коли вже з Руденка знімали бал, багато попереджень, як Башир тебе не заспокоював, а які були від нього настанови? Ви знаєте, стосовно цього взагалі розмов у моєму кутку не було. Коли я сідаю в куток, то я чую тільки конкретні слова, що я повинен робити, на що звернути увагу. І це, скажімо так, не монолог, а це діалог. Я коли сідаю на стілець, мене завжди запитують, ну, як справи. Я перший час не міг зрозуміти, що я повинен відповісти на це запитання. Ви ж бачите, чого ви запитаєте. Ну, саме потім у нас починається діалог, я кажу, що я думаю, що мені треба більше по тулубу. Він каже: так, ти повинен працювати більше по тулубу, але зверни увагу на це, працюй так. Тобто у нас це не монолог, це навіть діалог, коли я сідаю на стілець. Окей, тоді більш конкретно про плани на майбутнє і просто твоя точка зору, твоя думка в коментарях перед поєдинком з Руденко, Джеймс. Твої промоутери не один раз говорили про потенційний поєдинок з Муратом Гасівим і про те, що взагалі хотілося б з ним зустрітися. І от Руденко пройшов, і зараз вже можна про це говорити трішки більш відкрито в плані твоїх очікувань і твоїх думок щодо цього бою. І от чи хотілося б тобі зустрітися з Муратом, колишнім крузером, який перейшов на надважку вагу і намагається зараз підійнятися вверх? Давайте в загальному скажемо, що
мені хочеться проявити себе і показати себе з більш кращими суперниками. Тому що я розумію, виходячи ринг з слабкою позицією, я не можу показати себе на 100%. Тому для мене дуже цікаво вийти в ринг і спробувати свої сили з дійсно топовими суперниками. Стосовно Мурата Гасіва, так, ми спілкувалися з командою, і ми вважаємо, що для мене це буде дуже, дуже гарний бій, дуже, і не тільки для мене, для фанів боксу взагалом. Я вважаю його крутим бійцем в крузервейті. Він не може бути поганим бійцем в супертяжах, але я не вважаю, що це його категорія. Тому для мене це був би дуже цікавий бій. Ну, а якщо гіпотетично уявити, що вашим командам вдається домовитись, чи готовий ти поїхати боксувати до Гасієва на батьківщину? Ви знаєте, інколи ти не маєш вибору і ти маєш їхати. Тому якщо в мене не буде вибору, я мушу їхати, то я поїду. Так, ну тебе просто не можна назвати домашнім чемпіоном. ЮАР, Германія, Франція проти Устінова. І, до речі, про Устінова хотілося б з тобою поговорити, про надзвичайно яскраву перемогу нокаутом. Ось цей поєдинок, як згадує, хочеться згадати, і твої емоції від того, що ти так швидко нокаутував дуже потужно в плані держалки суперника. От що в тебе тоді було в голові? Я пам'ятаю просто, як ти кричав після нокауту, був реально задоволений своєю роботою. Я кричав взагалі не від того, що я переміг, і не від нокауту. Якщо повернутися до цього бою і згадати все те, що відбувалося зі мною і в цілому з нашою командою, скільки таких моментів з нами сталося в той період, я, напевно, це та емоція, яка просто мене переповнювала. Я наскільки був задоволений те, що це все вже завершилося і... Ми перемогли, знаєте, тому що, уявіть, там ніч до бою, коли мій суперник повинен летіти на бій, його там не сажають на самоліт, він не може прилетіти. Якісь такі постійні труднощі прислідували нас стосовно цього бою. Зміна локації, зміна взагалі країн, де це проходить. Це так було тяжко, емоційно, знаєте, і ця вся емоція, вона в мені так зібралась, і коли я і так вийшло, що я його так, я і мене це розірвало, я був наскільки задоволений, просто що це все завершилось. Ми перегорнули сторінку, знаєте, тому. Ну так, в тебе там, здається, Болгарія спочатку так мала бути, а потім взагалі Франція. Так, ми приїхали. Я приїхав взагалі до Франції, я в той момент спарингував з Тоні Йок, і вони запросили там на спаринг-сесію, я не пам'ятаю, там декілька спарингів у нас не було. І в неділю, вперше в житті я провів спаринги в неділю. Вибачте, і вже в неділю я провожу спаринги, і вже в п'ятницю в мене бій. Тобто це в... І така ситуація сталася, що заплановано було 6 раундів спарингу. Але Башир там почав кричати: "Давай, давай, він вже здувся, дави його, дави". Тоні Йока це почув, це його трошки заділо, і вийшло так, що ми з ним в неділю відспарингували 10 раундів. Тобто це офігеть. 5 днів до бою. І ми такі навантаження проходимо. Це так дуже було, скажімо, не по плану. Взагалі, так скидаєш швидкість ближче до бою, а тут так вийшло, що ми зробили так багато раундів. І при тому всьому ти спарингуєш з олімпійським чемпіоном, непереможним проспектом, і ще й 10 раундів повноцінних. Як взагалі Йока тобі в спарингах? Він дуже технічний, він дуже хороший боєць. Він олімпійський чемпіон, я думаю, цим все сказано. Я думаю, що в нього буде шанс максимально проявити себе в професійному боксі. Я думаю, що він зможе дійти до того моменту, коли він зможе побитися за титул чемпіона світу. Він, шанс цей він 100% отримає.
зможе він стати чи не зможе, це тільки час покаже. Як ви з ним на одній волні? Я просто спостерігаю збоку, бачу, що ви з ним реально постійно спілкуєтесь, навіть коли багато людей, процедура зважування, ви з Баширом стоїте, смієтеся, посміхаєтесь, жартуєте один над одним. Як вам працюється разом? Знаєте, нам працюється з ним дуже відмінно. Це вже 5 років ми з ним працюємо. Це ми вже знаємо друг друга дуже добре. Я знаю всі його плюси, мінуси, він знає всі мої. Я його розумію на 100%, у нас немає ніякого бар'єру. Я можу сказати навіть більше, що він вже як член сім'ї, знаєте, він там приходить на день народження, взагалі всі дуже щасливі його бачити, тому у нас супер відносини. І він вже більше, ніж тренер, скажімо так, він такий певний талісман. Я йому сказав, що він досить вже такий, йому 70 років. Тобто в нього такий вік немалий. Я йому сказав, що Башир, ти наскільки, ти як наш талісман, ти навіть, якщо ти будеш, скажімо так, не зможеш мене тренувати, я завжди хочу, щоб ти був поруч, як маестро, знаєте, так, налаштовувати всю, і просто бути поруч, тому що ця людина, від нього така позитивна енергетика, знаєте, і всі, хто навколо, завжди посміхаються, завжди весело, завжди така от позитив. Людина, яка віддає позитив навколо. Тому. Про спаринги твої хочеться поговорити з Олександром Усиком. Наскільки я пам'ятаю, ви спарингували, але тоді ще, здається, про його перехід на важку вагу не йшлось мови, так? Угу. Так, спарингував з ним, коли він виступав в крузерветі. Угу. І як взагалі Олександр виглядав на фоні надважкої ваги тобі на той момент? Тут чисто з точки зору боксера хевівейту, як ти дивився на Олександра як на потенційного хеві в майбутньому? Я розумів, що це дуже-дуже така тонка лінія від крузервейту до хевівейту. І я розумів, що в майбутньому він точно спробує свої сили в суперважкому дивізіоні. Ви знаєте, він має такі, він наскільки такий подвижний, наскільки він швидкий, що це завжди буде проблемою для таких великих супертяжів. Як ми бачимо, він має достатньо сили для того, щоб конкурувати з суперпанчерами, як Джош. Тому він має все для того, щоб бути успішним в цій ваговій категорії. На той момент я розумів, що він однозначно буде проблемою для любого супертяжу. Але наскільки великою, ніхто з нас не міг навіть уявити, розумієте? Тому. Окей, хочеться почути твою думку щодо рейтингу найкращих боксерів надважкої ваги. От відрейтингуй хоча б топ-3. На даний момент я вважаю, що Тайсон Ф'юрі, Джошуа і Усик – це топові 3 супертяжі. На даний момент. Якщо казати про проспектів, то я б напевно сказав, що це Джо Джойс, Дюбуа і, напевно, Андерсон, молодий проспект США. Вони такі. Який Сашу Тусланка, да, переміг. Дуже такий непростий боєць. Я думаю, що він повинен показати непоганий результат. Безумовно, а кого вважаєш найкращим в хеві на даний момент? Найкращим? Навіть не знаю. Мені дуже складно вибрати. Я б, напевно, відмітив би Тайсона Ф'юрі і Олександра Усика на даний момент. Але мені особисто дуже симпатизує бокс Джошу. І такий у мене вибір, знаєте, мені дуже тяжко сказати конкретно одну людину. Ну так, так, так. В принципі, як і в цьому світовому боксі зараз. Да. І вони, ніхто не може сказати. Круті, ви знаєте.
Що Джошу, що Ф'юрі, що Усик, вони всі круті по-своєму. Когось одного дуже тяжко відмітити. А якщо дивитись на рейтинг паунд по паунд, є неймовірний Канело, є Усик, є Ф'юрі, і також ніхто не розуміє, кого ставити зараз на перше місце. Твоя думка, хто повинен там стояти? Ну, мені особисто дуже симпатизує бокс Канело. Те, як він працює в ринзі. Він машина, дуже крутий. Його рефлекс, його бокс мені дуже симпатизує. Він і це боксер такий, який, мені здається, може перейти від такого ігрового стилю до такого стилю панчера. Він може в ринзі все. Він може бути контрпанчером. Тобто в цьому плані я... Чому я кажу, що він номер один? Тому що він може в ринзі робити все, що ви попросите. Ви йому скажете, там, стань, наприклад, Тайсоном, іди вперед, ламай його, він це зробить. Стань там таким, рухайся, як Мухаммед Алі, там, і перегравай, він зможе. Тому я вважаю його номером один. Твоя думка щодо його переходу в крузервейт? Наскільки ось можна, наскільки гратися з ваговими категоріями? Мені здається, це помилка, це не потрібно робити. Я нещодавно бачив фотографію там, де Канело стоїть поруч з Віталієм Кличко. І я не розумію, як він буде бити такого супертяжа, як Кличко. Йому, напевно, доведеться підстрибувати. Чи да, що? Да, да. Я не розумію. Тому... Ніхто не розуміє, але ми це побачимо, як би це парадоксально не звучало. Так, ми це побачимо. І бій, який у нього буде з Лунгом Макабо, буде дуже непростий. І Лунга Макабо – це такий дуже-дуже хороший боєць. Він, ну, не буде здаватися зразу, він буде битися, я впевнений, він буде битися до кінця. Я коли був у Африці, я особисто з ним був знайомий і... Він такий, я можу тільки позитивно про нього коментувати, тому... Зрозумів. Що ж, дякую тобі за таке інтерв'ю, ми з тобою багато про що поговорили за ці півгодинки буквально. Бажаємо тобі успіхів в новому році. Дуже дякую. Вас також всіх з наступаючими святами. Ми вже побачимося в новому році.